Вітаємо! Це супермаркет «Насіння». Ми знаходимося у Херсонській області, село Андріївка, і хочемо показати вам, як росте у полі кавун там-там від компанії «Енза Задан». Ось так він росте в полі. Як бачите, плоди досить крупні, їх багато. У нього гарне, хороше листя. А ось тут можемо спостерігати дуже багато плодів разом. Ось тут ми можемо більш детально розглянути ці кавунчики. Як бачите, вони дуже врожайні, дуже крупні. Ось якщо, ну там, по зрівнянню з моїми руками, наприклад, цей кавун іде типу тайгер. Як бачите, у нього дуже гарний візерунок на плодах. Він досить крупний, дуже солодкий і гарно зав'язує плоди. Добрый день, меня зовут Сова Николай, я технический менеджер компании «Енза Заден». Сегодня я вам расскажу за наш гибридный арбуз «Там-там». Этот арбуз вегетационным периодом 60-65 дней. Растение мощное, с хорошо развитым листовым аппаратом. На одном растении формируют два плода весом от 8 до 12 кг. Основными плюсами этого арбуза является, конечно же, его необычный внешний вид, который легко узнаваем на рынке. Сочная хрустящая внутренняя структура, которая имеет насыщенно красный цвет. И, конечно же, его незабываемый вкус.